Як ви знаєте, під час вихідних розголосу отримав відео сюжет про зняття елементів декору з фасаду однієї з будівлі пам'ятки під адресою Олександрівський проспект, 11 рік, вулиці Єврейська. Нашим управлінням було здійснено контакт із розробником проєктної документації і з'ясовано обставини цього відео. Справа в тому, що згідно наданої проєктувальником документації розроблено повний пакет документів щодо проведення протиаварійних робіт на пам'ятці. І зазначені елементи, згідно проєктної документації, там проходять як аварійні, що потребують демонтажу. І з подальшим відновленням у зазначених матеріалах, тобто з повною відповідністю до того вигляду, яким воно було до зняття цих елементів. На теперішній час було проведено бесіду із розробником науково-проєктної документації, із представником підрядника, який там проводить роботи, а також з власником приміщень в цій будівлі, на замовлення якого проводяться ці роботи. Дійсно, підрядник визнав, що ті робочі, які демонтували частини цих елементів декору, не були належним чином проінструктовані щодо методики зняття цих елементів. Вони це виправили і вже почали відновлення цих елементів на теперішній час. Як ми знаємо по фото звітам, які надають нам, постійно надходять нам від підрядника. Замовником робіт є компанія Soho Project, яка представляє власника деяких приміщень по цій адресі. І вони отримали всі необхідні дозволи на проведення протиаварійних робіт, в тому числі і дозвіл від управління державної адміністрації, Одеської державної адміністрації.